Ми, власне, до цієї теми запитали наших глядачів і, власне, наших читачів у Фейсбуці, чи задоволені вони, як команда міського голови Львова Андрія Садового запроваджує смугу громадського транспорту у Львові. Так, вважають 23% і 77% вважає, що ні. Опитали ми 3200 людей. Пане Ігоре, моє питання буде до вас. Ну от, це круто і це кльово, так, що є ця можливість громадського тиску. Підняли хайп, підняли якийсь крик і смуги скасували. Але це ж не зовсім адекватно і не в правовому полі щоразу виходити з вилами, чи з криками, чи з плакатами, аби добиватися свого. Ну, ми завжди будемо жити в такому напівнеюридичному полі правовому, чи як? Поки не перекричиш, свого не досягнеш, ну, я просто не розумію. Я, напевне, скажу словами одного з чиновників Львівської міської ради, коли я запитався, для чого це робиться. Я зараз згадаю за детальний план, тому що крім приросту, дійсно він був прорахований. Унеможливити бажання водія їздити приватним автомобілем, в тому числі і в'їжджати в центр. Така в нас концепція певних людей, які безпосередньо займаються саме транспортом у місті Львові, саме інфраструктурою. Тепер вернемося до глобальних речей, це детальний план. Я просто попробую вам нагадати хороші, приємні речі, які ми чули за каденцію Андрія Івановича Садового щодо малого транспортного кільця, середнього транспортного кільця, зовнішнього транспортного кільця і в майбутньому ще розширення, яке дасть можливість менше користуватися нашою об'їзною міста Львова. Що ж ми маємо? Ми дійсно, як депутати, проголосували за план сталої мобільності. Ми визнаємо це. Але окрім намалювати полосу, ще є дуже багато речей, які фактично за собою несуть ось це розгрузку центральної частини. У нас склалася ситуація, і це дійсно, ми можемо відкрити навіть Google карти і побачити. Скупчення в центральній частині, і тепер вже починається скупчення по об'їзній. Бо багато людей, просто розуміючи, що вони відучі в місто, стануть в корки, вони починають виїжджати на об'їзну і пробувати це все об'їздити. Я вам скажу, до прикладу, ті речі, які мене цікавили з самого початку, ті пропіарені речі, це внутрішнє кільце, яке би мало бути зроблено, в тому числі пішохідну зону. Ми тут дуже чули як рекламу, як піар, який би мав бути. А де воно є? Чому це не зроблено? Оці от прості банальні речі інфраструктурні, вони мали би також бути зроблені до того, як це введення громадської полоси. Для того, щоб люди могли користуватися чи по бажанню власним транспортом, чи по бажанню громадському, якщо вони вважають, що це є безпечно, доцільно. У нас банально немає жодного квитка, не будемо згадувати про електронний. Які гарантії безпека пасажира? Кому він має претензії виставити, якщо з ним щось станеться, попадеться в ДТП? Чи він може гарантувати, що він був пасажиром даного автобуса? Про це не хочуть говорити. Питання тих кілець, які мали бути створені, які мали об'їзд дати можливість і громадському транспорті перехресному, також не зроблені. Це були ті речі, які піарилися, розказувалися, що це буде зроблено. В кінцевому результаті підходить той термін, давайте ми ведемо громадські полоси, давайте ми стикнемо людей, водіїв власного транспорту і громадського, і пояснимо просто банальну ситуацію. Тим не вигідно, вам не вигідно, тим хочеться, тим не хочеться. Конфлікт дійсно не в Львівській міській раді. Конфлікт на вулицях, де люди, користуючись громадським транспортом і приватним транспортом, кожен день зустрічаються з проблемою. Їм не мають можливості вибору. Тому говорити десь загальні речі про те, що обіцялося, нас не виконано. Про детальний план дійсно приріст є. І він відноситься співвідношення ж правильно, таке, якби мало бути на цей рік. Може, чуть-чуть більше. Не насильно воно більше. Але де ж ті розв'язки, які би мали забезпечити?